Слава Ісусу Христу! Біблійною підставою святкування свята жнив є Божий наказ, даний Ізраїлю біля 3,5 тисяч років тому. Він записаний в декількох текстах, я читатиму один з них, це книга «Вихід», 23 розділ, читатиму з 14 до 17 вірша. Книга «Вихід», 23 розділ, читаю з 14 до 17 вірша. «Тричі на рік будеш святкувати мені, будеш дотримувати свято опрісників. 7 день будеш їсти опрісники, як наказав тобі окресленого часу місяця Авіва, бо в нім ти був вийшов з Єгипту. І не будете являтися перед лицем моїм з порожніми руками. І свято жнив первоплоду праці твоєї, що сієш на полі, і свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою. Тричі на рік буде являтися весь чоловічий рід твій перед лицем владики Господа». Сутність Божого наказу доволі проста. Отримавши Божі благословіння, ти повинен віддячити, подякувати і поклонитись за це Господу. У 14-му вірші є одне слово, на яке зараз хочу звернути увагу. Не сказано просто «тричі на рік будеш святкувати», але сказано «тричі на рік будеш святкувати мені». І, можливо, дещо граматично, через граматику важко зрозуміти сутність того, але я дивився, різні переклади є. В кожному перекладі так ясно і сказано, ти будеш мені святкувати. Не для себе ти будеш святкувати, але для мене. Іншими словами, ти будеш шанувати мене. Я буду в центрі твого свята. Так повинно бути, дорогі присутні. Це є справедливо, це є правильно, тому що ми є твориво Боже створені для Божої слави. Більше того, все, що ми маємо, воно дане нам від Господа. І тому йому одному лише належить свято. У нашому народі, знаєте, заведено святкувати, ми маємо, скажімо, вінчання, можливо, випуск у школі, і, знаєте, є дві частини, можливо, більше, ніж дві, але так же заведено, що є одна частина, назвати її можна, не знаю, духовною, церковною, тобто десь треба піти в храм, чи щоб священнослужитель благословив, і так є, так, правда? А потім починається вже наше свято, як вміємо, так святкуємо. І, на жаль, дуже часто наше святкування, воно і по духу, і за змістом, за наповненням кардинально відрізняється від того, скажімо, святого початку, який був. Але в Слові Божому написано, так не має бути. Тому що якщо ми маємо чим святкувати, то лише тому, що Господь нам дав це свято і дав чим святкувати, і тому слава, пошана, вона належить лише одному йому, Господу нашому. І ще одна річ, оце святкування тут називається як прихід перед лице Боже. Прихід перед лице Боже. Дивіться по тексту, ми маємо це в 15-му тексті. «Не будеш являтись перед лицем моїм з порожніми руками». 17-й вірш говорить, «Чоловічий рід твій перед лице владики Господа». Це час, коли потрібно побачити Боже лице. Звернути своє обличчя, свій погляд на Боже лице, на Божу сутність, на те, хто Він є. Ми часто просимо чи шукаємо Божої руки. Боже, дай! Боже, поможи! Боже, порятуй! Боже, проведи! Боже, так чи ні? І ми молимося і часто концентруємося на тому, щоб Бог зробив щось для нас своєю рукою. Але, знаєте, приходить час, коли нам потрібно дійсно шукати лиця Божого, молитись Йому, поклонятись, сповідатись перед Ним, дякувати Йому і дійсно зустрітися обличчям в обличчя. Я думаю, ми дітям нашим кажемо, ми від наших дружин, чоловіків очікуємо, кажемо, подивися мені в очі, правда? Ми цього потребуємо, Бог також цього потребує, і Бог просить і наказує, щоб ми саме так робили. 3 рази у році. 3 рази для того, щоб згадати важливі події життя народу.
І перша подія, ми знаємо це як єврейське свято Песах, Пасха, після якої йшли оці дні опрісники, тобто ти вшануй Бога за те, що Він звільнив тебе. За звільнення, за свободу, яку Бог дав. Ось за це Ізраїль мав перш за все дякувати. І хто читає Біблію, ми пам'ятаємо історію зі Старого Завіту. Те, як в Єгипті Бог виводив народ ізраїльський, свій народ виводив з Єгипту. І тільки ті, хто принесли призначену Богом жертву, принесли ягня, і одвірки свого будинку намастили кров'ю цього ягняти, ось ті, вони були врятовані, і через це народ також був врятований. І тому перше свято – це свято звільнення. Друге свято – це 50-й день, Шавуот, від єврейського Шева, сідниця. Сім – це свято тижнів, це свято сідниць. Свято П'ятдесятниці, яке ми знаємо, це свято, в який був даний закон. Який був даний закон Ізраїлю? Бог дав свій закон, ізраїльський народ став народом завіту і народом закону Божого. Народ, який мав закон Божий. Це було особливе свято, тому що, знаєте, закон, наука Господня, вона сформулювала цей народ, сформувала цей народ, так само, як і сьогодні наука Господня, вона сильна змінити нас, сильна змінити наші сім'ї, нашу громаду і нашу, як сьогодні казали, матінку Україну. Як Бог не поможе, ніхто і ніщо не поможе. І третє свято, яке було, знаєте, це свято вже, яке святкувалось восени, свято кучок або Суккот, свято, коли народ згадував особливий Божий захист і Боже забезпечення, Божу турботу про себе в час, коли виходив з Єгипту. І знаєте, знову ж таки, цікаве свято. В той час, коли вже осінь, коли стає холодніше, і коли люди, здається, з таких, знаєте, перебираються простих приміщень, перебираються в теплі приміщення, в той час Бог каже, а ви, мій народ Ізраїль, ви свої хати залишіть на тиждень і переселяйтеся в намети. Будете жити в наметах. Намети будували так часто, знаєте, будували так, що крізь стелю був отвір, і можна було бачити зірки, можна було бачити небо. Це був ще один час, якщо на свято П'ятдесятниці перед тим святом дожинали поля, то на свято Суккот або Кучок, ми ще знаємо це свято, збирали виноград, збирали оливки, і теж було ось таке святкування. Отож, три речі, які народ мав згадувати. Боже звільнення, Божий закон і Божий захист і забезпечення від Господа. Два речі також, на які хочу увагу з цього наказу. Про те згадувалося, це те, що ти не будеш з'являтися перед лице моє з порожніми руками. Чисто по-людськи ми думаємо, ну, як я зробив добре для Бога, ну, скажімо, в ім'я Боже, це добре, так? Як я зробив щось погане, ну, то це погано. А як я нічого не зробив, ну, то це, ну, ніщо. Але Бог зовсім по-іншому на це дивиться. Два роки тому я проповідував на цей текст, в якому говорив про те, що для Бога є справді великою образою. Коли людина, яка називається віруючим християнином, приходить перед Бога і нічого не має в своїх руках. Знаєте, приходить з порожніми руками. Тому що нічого не змінилося в його житті, немає плоду Духа Святого в житті, характер не міняється. Немає душ, які би спаслися через свідчення, чи які би наблизились до Бога. Немає добрих справ, зроблених в ім'я Господнє в церкві чи поза церквою. Немає. Подивіться ось на цей дисплей, на те, що бачимо, на ті терези. І бачимо два кошики. От ми сьогодні прийшли. Ми дивимося, до якого кошика подібні ми. Дивіться, той, який порожній, то він ще й високо. Чи не так часом буває? І кажуть, колосок, який порожній, він пнеться, знаєте, його високо видно більше за всіх. А той, який наповнений колоссям, то він низько схиляється до землі. І тому Бог оцей наказ каже, і це доволі серйозно. Не мала права людина приходити з порожніми руками. Адже Бог благословив, адже Бог дав можливості. І я хочу сказати усім нам, знаєте,
навіть по церкві, по церковному служінню, там, де ми працювали. І ті, хто працювали, вони без плоду не залишились. Там, де працювали, і ті, хто працювали, без плоду не залишились. Ми дякуємо Богу, знаєте, за те, що сімейне служіння в цьому році, воно значно так зміцніло. Ми дякуємо Богу за служіння в в'язниці, за те, що є покаяння. І, звичайно, за кожну ланочку служіння ми дякуємо Богу і дякуємо за тих, хто працювали. І ще раз повторюю, там, де працювали, там є результат. Ті, хто не брались до роботи, і там, де не брались до роботи, там результату немає жодного. Напевно, ще одна річ, яку хочу також звернути на це святкування згідно наказу Господнього. Про це згадувалось в 17-му тексті. Написано, що тричі на рік буде являтися весь чоловічий рід. Я звертаюсь до себе і до всього чоловічого роду, який сьогодні тут присутній. Дорогі мужчини, Бог призначив нам вести нас, наші сім'ї, вести, бути керівниками, лідерами у поклонінні. В нас, мужчин, закладено те, що ми хочемо бути кимось, ми хочемо досягати результатів, ми хочемо, знаєте, звершувати певні справи. І я хочу сказати, чому так стається, що, на жаль, духовне керівництво, духовне священство, це стається сферою, яку ми віддали нашим дружинам, можливо, нашим мамам. Ми відійшли від того, що Бог нам наказав. Майже, знаєте, так чується, наче деколи в повітрі, як відому фразу перефразувати, не чоловіча ця справа, духовне керівництво, якраз чоловіча справа. Німці також казали, знаєте, що в них є три сфери для жінки: кіндер, кірхе і кюхе, так? Діти, церква і кухня, так? І можливо, ми також в це віримо. Але Господь каже, чоловіки, мужчини мають вести. Ми маємо вести наші доми. І тут не є жодне приниження дітей чи приниження жінок, але прості факти говорять про наступне, що якщо чоловік, мужчина приходить до Бога, то шансів на спасіння дружини і дітей набагато більше, в багато разів більше, ніж тоді, коли спасається дружина чи коли спасається дитина. І це ще один наголос, і такий Божий порядок. І хочу сказати ще декілька речей. А як щодо нас? Ось ми не святкуємо ось цих свят, так, ми святкуємо Пасху, але вона дещо по-іншому святкується, можливо, тому що Христос прийшов. Через те, що прийшов Христос, наповнилося змістом оті свята, навіть які були в Старому Завіті. Новим змістом, більш повнішим змістом. Ізраїль святкував звільнення. Сьогодні кожна віруюча людина має і повинна святкувати також звільнення. І звільнення вже не з Єгипту, не з єгипетського рабства, але звільнення з рабства сатани, звільнення з рабства гріха. І це завдяки жертві, яка сильніша, досконала жертва, досконаліша і краща жертва за ті жертви, які приносили в час Старого Завіту там, в Єгипті чи потім в Ізраїлі. І тому сьогодні, якщо ми думаємо, за що дякувати Богу? Якщо ви християнин, якщо ви увірували в Господа Ісуса Христа, ви маєте за що дякувати. А якщо ви ще не стоїте на Божій дорозі, знаєте, сьогодні ви можете святкувати ваш Песах, вашу Пасху, ваше звільнення. Коли в молитві просто, по-простому прийдете казати: Господи, визнаю, що грішник, радуй пролитої крові Ісуса Христа, прости мене грішного і прийми мене. І в час загальної молитви, чи в час, коли буде молитися після проповіді, просто вийдіть наперед. Скажіть, я хочу молитися. Можливо, вам важко і ви далеко, то моліться там, де ви є, але щиро моліться. І після служіння підійдіть і скажіть пресвітерам, що я молився, я каявся, я не хочу більше так жити. Знаєте, наповнилось новим змістом і друге єврейське свято, свято П'ятидесятниці. Так, це був час, коли Бог дав свій закон, але ми читаємо Новий Завіт, і ми знаємо, що не тільки Слово Боже було дане в цей день, і не тільки на Сінаї, але Святий Дух був зісланий на віруючих людей, і народилася Церква. І сьогодні ми є Його спільнотою, новою спільнотою, новим народом, який єднає євреїв і неєвреїв із усіх. Знаєте, мені подобається те, що принаймні з 10 національностей різних представлені тут. Але їх є ще багато більше. Їх і набагато більше, які складають один Божий народ.
Тому сьогодні ми маємо дякувати Богу за Слово, за Духа Святого, за те, що Він є Бог, який справді опікується нами, який веде нас. І третє свято, яке було свято захисту Божого. Знаєте, парадоксальна була ситуація, чи така цікава, коли було це свято, жили в наметах. Ну, намет ми розуміємо, чи це не таке, не така будівля міцна, правда, як будинок зі стін. І це, знаєте, нагадувало для ізраїльського народу, що ось настільки були великі небезпеки, і ми не могли сховатися за стінами наших наметів від тих небезпек, які були, але захищав і забезпечував нас Господь Бог. Немає значення, ми сьогодні живемо в квартирі чи в будинку, але я знаю, що ми проходимо через важкі моменти в житті, і деколи здається, що ти живеш наче в найматі, чи не так? Тому що є певні, певні загрози, певні переживання, але ми ще живі, правда? Ми ще тут? Завдяки чому? Чи завдяки кому? Чи не завдяки Богу? Чи не завдяки тому, що Він опікувався і Він дбав про нас? І тому сьогодні, коли будемо дякувати Богу, будемо дякувати про те, що Він є Бог, який захищав нас, який зберіг нас. Особливе слово хочу сказати тим, які пройшли через дуже непростий рік. І тим, кому, здається, немає за що дякувати. Дорогі мої, хочу сказати декілька речей. Перш за все, коли біль і справді трагедія приходить в наше життя, ми маємо вибір. Або розчаруватись в Бозі, зневіритись. Знаєте, допустити в наше серце гіркоту і біль, і незадоволення. Або ми можемо просто в сльозах, в плачі, але прийти з довірою до нашого Бога, і якщо плакати, то перед Ним плакати, якщо ставити питання, Йому ставити питання, і шукати все-таки Його лиця, шукати Його присутності. Це є наш вибір, і якщо стається біда в нашому житті, і ми не знаємо, хто що кого чекає в році, який попереду, чи ми розчаруємося, розвернемося спиною до Бога, чи ми підемо назустріч Йому. І тому я бажаю, якщо вам сумно, і здається, немає за що дякувати, все-таки дякуйте Богу. В Новому Завіті є тексти, знаєте, які, здається, для здорового розсудку зовсім не зрозумілі. Один з цих текстів говорить так, що завжди, за все дякуйте Богу. Ну, завжди, але може не за все. Може за все, але не завжди. Але сказано завжди, і за все це пісня до Ефесян 5 розділ. Так говорить Слово Боже. Тому, коли вам важко дякувати, прийдіть до Бога з довірою. Не відвертайтесь, не розчаровуйтесь в Господі. Він є Бог мудрий, Він є Бог добрий. Коли Він щось допускає, те, що нам не зрозуміло, в Нього є відповіді, яких ми не маємо. Я знаю те, що Бог навчає нас, і деякі уроки Його ми можемо засвоїти саме через важкі моменти в житті. Знаєте, коли астрономи хочуть побачити якісь далекі зірки, то вони чекають чи шукають найтемнішу ніч. Так чи ні? Їдуть подалі від міст, знаєте, вчені запускають спеціальні космічні супутники, телескопи в небо, тому що там темно. І коли дуже темно, можна побачити зірки, яких не побачиш іншого часу. Знаєте, щоб побачити певні грані, величі нашого Бога, Бог допускає нам дійсно темні ночі для того, щоб уявити себе і велич свою особливий спосіб. Знаєте, Бог допускає нам ось такі моменти для того, щоб навчити нас чогось, для того, щоб нас до чогось підготувати. Можу про себе сказати, знаєте, були моменти в житті, коли думаєш, чому, і як їх пояснити, і для чого це. І деколи проходять роки, коли поряд зі мною є інша людина, якій я можу сказати, я знаю, через що ти проходиш, я розумію тебе, я був там, де ти є. Я хочу, щоб, знаєте, Господь дійсно втішав нас. І навіть якщо наша ситуація така, що на цій землі ми ніколи не отримаємо пояснення, прийде час, коли ми залишимо цю землю. Землю, яка проклята через гріх Адама.
землю, яка, знаєте, яка, на якій стільки болю і страждань. І ми залишимо колись цю землю. У 21 розділі книги Об'явлення ми читаємо: «І бачив я нове небо і нову землю». І це нове, це не просто, знаєте, що це, ну, ще одне таке, як от, ну, як наше, тільки без гріха. Ні. Оце слово «нове», воно вказує на іншу якість, на вищу якість, на іншу сутність. І тому, якщо є питання, можливо, відкладемо їх до неба. А знаєте, що я думаю, як буде? Коли ми побачимо самого Господа Ісуса Христа, коли ми Його побачимо і побачимо рани в тілі Його, рани за наше, ціну за наше спасіння, я не думаю, що нам ще захочеться ставити питання. Тому хай Господь дійсно благословить нас. Благословить нас. Щоб дякували Богу за ті речі, принаймні за ті речі, за які колись Ізраїль мав дякувати Богові. За наше звільнення, визволення з рабства. За те, що Він дав нам Слово Своє, Його закон, і дав нам Духа Святого, і вів нас в церкву Його. За те, що Він є захисником нашим. За те, що Він є тим, хто охороняє нас. І порядок молитви буде наступний. Звичайно, ми станемо на коліна чи піднімемось. Я попрошу декількох з вас в залі, ви помоліться. І буду мати також особливу молитву. Молитву вдяки Богові за Слово Його. І за хліб небесний, і за хліб земний. Василь Якович, я, ми помолимось наприкінці. Також, якщо є ті, хто хотіли би сьогодні покаятись, в час, коли ми станемо на молитву, можете вийти наперед. Просто схилитись на коліна і просити Його прощення. Станемо перед Богом на молитву.